і поїхати в Кам'янець-Подільський, щоб подолати такі от висоти. Що ще чекати від Марусі Ульяніної? Дивіться далі. А от що чекати від Каті Осадчої щонеділі? Я думаю, що це загадка для усіх. От чого я чекав з вечора, так це точно зробити смачний ковток рамусамитової кави. Зараз з Катю Сачі готова до мандрувань наступних. От ти дивилася сюжети з Кам'янця-Подільського на Хмельниччині. А хотів тебе спитати, ну як і тобі? Ти одночасно разом з нами і подорожувала, тому що тебе там не було. Так, я, на жаль, поки що не була у Кам'янці-Подільському. І обов'язково скористаюся цим путівником, тому що насправді дуже багато красивих, вражаючих міст. Катя, ну ще але раз. Я не екстремалка, це правда. Не екстремалка, абсолютно. Ну, слухай, ну треба спілкуватися з такими відомими людьми у всьому світі. Треба ж мати і таку, ну знаєш, безстрашність, чому би ні? Ну тому що у тебе є основна зброя, це мізки і краса, і врода. Ну іноді найбільше наш екстрим на зйомках це опитатися першою камерою, припустимо, на тижні моди, коли просто з усіх куточків світу їздять знімати один той самий показ. І якщо приїздить зірка, то в неї хочуть взяти інтерв'ю абсолютно всі. І наш найбільший екстрим – це з оператором опинитися першими. І нам це вдається. Ну, а хто, яка особистість, ну, змусила твоє серденько трохи отак от частіше битися? Насправді, ну, хто ці люди? Не люди, а обставини, скоріше. Тобто, насправді, для нас оцей саме бігти, пробитися першими, опинитися першими, взяти це інтерв'ю. Тобто, обставини, скоріше, ось змушують хвилюватися, принаймні. Хвилюватися. А все решта – ні. Ну, тобто, це вже професійна діяльність. 494-1194, код міста Києва 04, є дзвінок. Доброго ранку. Доброго ранку. Алло. Вітаємо вас. Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Я з Кам'янця-Подільського, Вікторія. Дуже приємно. Дуже приємно. Ми у вас тільки що були. Я хочу запросити Катю Осадчу, оскільки це моя найулюбленіша ведуча, яка тільки може бути. Дуже вдячна вам за ці програми. Ні однієї програми не пропускаю ні ранку, ні неділю, ні ввечері. Постійно дивимося. Це, що показали в епізодах про Кам'янець, дуже гарно все, але в нас є ще багато кращих місць, оскільки я працюю в нерухомості, ми розселяємо людей. Я запрошую Катю Осадчу, коли ви зможете приїхати до нас, і особисто я можу запропонувати провести репортаж і показати, які в нас ще є визначні місця. Показали, де золота карета колись похована є там у нас по легендах. Де нас ну що ж, треба приїхати в Кам'янець-Подільський на Хмельниччині і отримати задоволення від тої історії так, життя людей. Катю Осадчу, я гарантую вам. Дякую дуже за запрошення, обов'язково. Будь ласка. Бачите, Катя Осадча не тільки по червоних доріжках світу ходить, вона і мандрує. Звичайно. Страшно, мабуть, мандрувати з тією людиною, з якою ти нещодавно зустрічалася, і де, і хто це розкаже. Я так розумію, що ми зараз побачимо ще й відео. Да, ми буквально щойно, буквально вчора ми повернулися з прем'єри стрічки «Форсаж 5». Ця стрічка вже вийде у прокат в Україні у цей вікенд, буквально днями також. Головну роль зіграв Він Дізель, і ми мали нагоду поспілкуватися з ним ексклюзивно. Що я можу сказати, що «Форсаж 5» викликав неабиякий інтерес, принаймні у московській публіки, тому що настільки багато було людей, що організаторам навіть довелося викликати ОМОНа, аби ого, вони тримали усіх тих фанатів, що хотіли доторкнути до Віна Дізеля. Марк Сінклер Вінсент, так? Це Він Дізель, ну так його кличе, матуся, принаймні. Яка він людина? Ну, цими зоряними погонами, як то кажуть? Ні, насправді ні. Абсолютно. Насправді, більшість людей, більшість зірок, з якими нам доводилося спілкуватися західні, вони професіонали. Тобто зірковою хворобою, якщо навіть хтось і хворів, то перехворів у дитинстві. А тим паче, що Він Дізель вперше зіграв у театрі, коли йому було 7 років. Ще плівка тепла привезла, ви ці кадри зможете і більш докладно побачити про «Форсаж 5» презентацію в Москві 15 травня, правильно? Ні. «Форсаж». Ні, «Форсаж 5», так, 15 травня. Я ж більше знаю про світське життя, іноді вранці. Катя Осадча, ну зараз подивимося, що ти там робила, власне, в Москві. Він Дізель, «Форсаж 5», будь ласка.
Ми ще маємо щось побачити. А якщо є можливість, кажуть, що не підказують, залишили остаточний ексклюзив тобі в програму. А, ось так. Справа в тому, що Доун Скала Джонсон зіграв також одну з ролей, він зіграв поліцейського, і вони мали таку неабияку бійку з Віном Дізелем, і я спитала його про те, що як це колишньому реслеру битися з голівудською зіркою. І він сказав, що він не боявся його вбити, насправді, і що все було гаразд. Що він Дізель, насправді, досить таки міцний. А що стосовно нашого інтерв'ю з Віном Дізелем, ми спілкувалися близько, ну, достатньо довго. Це було ексклюзивне інтерв'ю, яке влаштовують перед прем'єрами. І наше інтерв'ю почалося з того, що Він Дізель спитав, яка музика мені подобається, аби зробити якийсь саундтрек, поставити якусь музику перед нашим інтерв'ю, аби надихнутися. Це був трек Swedish House Mafia, один з треків, що я граю у своєму діджей-сеті. Тобто наше інтерв'ю почалося з музичної складової. Ну і, звичайно, він нам розповів про своє життя, про те, що під час зйомок четвертого форсажу в нього родилася перша дитина, а під час зйомок п'ятого форсажу – друга. Тобто, якщо форсаж будуть знімати ще, в нього буде, може бути ще багато дітей. І папа їм купив автомобіль. Він Дізель, Катя Сачі. Це ще не все. Нещодавно Катя гуляла Париж з Валерією. А от нещодавно... Прагою. Навіть Прага. Прага. А в Парижі з ким гуляла? Парижі це була Ані Лорак, і це було достатньо давно. А Майорка чомусь побачила Катю Сачі у компанії з Віталієм Кличком. Про це Володимиром. Володимиром. Вона все знає про світське життя. Зараз... Це була перевірка.